Щедрого свята бажають малята. Таку акцію вже вкотре у нашому місті будуть проводити волонтери молодіжної громадської організації «Наше місто». Що для цього потрібно? Дивіться далі. Бродівська молодіжна громадська організація «Наше місто» вже вкотре організовує благодійний захід до Дня Святого Миколая, який у нас називається «Щедрого свята бажають малята». Ми традиційно збираємо подаруночки та допомогу для дітей з СЖО, сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах. Це вже вп'яте, так, ми це розпочали в 2015 році, і тому щиро запрошуємо бродівчан завітати в суботу на Бродівський ринок, де буде випічка і до випічки, так, ті чи інші приємні речі, які ви зможете отримати і долучитися таким чином до хорошої та корисної справи. Окрім випічки, також наші бродівські майстрині, які творчо виготовляють своїми руками такі речі, які називаються «хендмейд», будуть долучатися до цієї акції і запропонують нашим мешканцям купити собі такий новорічний антураж до хати. Так, можна там собі буде вибрати невеличкі віночки на двері, а також новорічний декор у якості домовичків. Також вони зроблені своїми руками, то, будь ласка, можете собі придбати гарні аксесуари для прибрання своєї хати на Новий рік і таким чином долучитися коштами, які пізніше підуть на закупівлю солодощів і книжечок для дітей, які опинилися в складних життєвих обставин. Цього року ми, знаєте, кинули пост у Фейсбуці, де запропонували нашим бродівським господиням, які роблять випічку, які випікають, долучитися. Вони вже кожного року протягом 5 років долучаються і радують своїми такими виробами смачними, домашньою випічкою наших бродівчан. Тому в залежності від того, скільки господині долучиться, скільки вони принесуть випічки, то ми будемо вже дивитися, які локації будуть. Якщо випічки буде більше, ми зможемо зробити 2 локації – і на ринку, і біля універмагу, як і кожного року. Також можна долучитися фінансово, де стоять скриньки, магазин «Вікторія». Також в цьому магазині знаходиться бокс, в який можна приносити речі, солодощі, які потім будуть відправлені в сім'ї, які перебувають в складних життєвих ситуаціях. Магазин «Світоч», який розташований на вулиці Золотій. В магазин «Гулівер», який знаходиться на вулиці Шевченка. І магазин «Магія світла». В основному це буде на ринку відбуватися 12 грудня, в суботу о 9-й годині розпочинаємо.